В Одеському музеї західного та східного мистецтва відбувся концерт Анни Степанової. Незвичайна програма поєднала у собі саксофон та живопис. Під музику епохи барокко, Бах, Вівальді і закінчуючи сучасними творами 20-21 століть, глядачам розповіли про найвідоміших художників світу. Такой небольшой эксперимент. Впервые мы это будем делать со старшим научным сотрудником, очень харизматичной личностью. Это Владимир Островский, который на экране будет показывать репродукции замечательных шедевров изобразительного искусства. А мы будем играть музыку. Музыка будет разнообразная, начиная от Баха, барочной музыки и заканчивая шедеврами 20-21 века, написанных специально для саксофона. Подібних експериментів у Одесі ще ніхто не проводив. Уперше під музику саксофону продемонстрували картини Рафаеля Санті, Мікеланджело та Вільяма Блейка. Возникла новая задача, очень трудно сделать посредством такого мощного инструмента, не одного, а нескольких, такого яркого, такого иногда нежного, иногда такого агрессивного, как саксофон, саксофоны, сделать музыкальное впечатление по поводу живописного впечатления, о котором буду говорить я. Анна Степанова активно займається популяризацією саксофонної музики. Вона є засновником міжнародного конкурсу саксофоністів «Золотий саксофон» і міжнародного фестивалю «Сакс-академія», які вже протягом кількох років відбуваються в Одесі та Києві. Усі творчі проекти талановитої виконавиці підтримує народний депутат України Сергій Ківалов. Спасибо большое Сергею Ківалову за то, що підтримує наші проекти «Золотий саксофон», міжнародний фестиваль «Сакс-академія» и мастер-классы для юных саксофонистов. И сегодня такой очередной праздник для одесситов и одесситок. У концерті також узяли участь юні таланти, які лише вивчають гру на саксофоні та наразі готуються до нових фестивалів та конкурсів. Today I will play the song. The name is Scaramouche Два Часта. It's a beautiful song, a wonderful music. I like this. And I hope everyone will like it and enjoy today's concert. Концерт знайшов велику підтримку глядачів. Синтез класичної та сучасної музики і живопису вразив абсолютно кожного. І вже у новому році у стінах музею західного та східного мистецтва знову лунатиме саксофон, як завжди у поєднанні з одним або навіть кількома видами мистецтв.